Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам і русинкам. Фіксація русинського язика має місто на сайтах ЮНЕСКО. То опубліковано як документи. Доступний сайт людям. Дійсно, інформація доступна на всіх язиках. Ведь і я зняв ту інформацію іменно із їх сайта ЮНЕСКО, де на атласі ЮНЕСКО указано і локацію, де знаходяться древні землі русинов, Transcarpathian Region Ukrainian, а перед тим указано, що той ще на Венгрії, Польща, Румунія, Словакія, ну і Україна. Ми точніше сказали би для ЮНЕСКО, що теперішні границі сформувалися лем після 1945 року після війни, коли Сталін, як побідитель у війні, ці границі наробив. Тепер многі люди кажуть, що границі незаконні. Ми, русини, границь не касаємося, тому що наші границі русинів і Подкарпатської Руси совпадають із Закарпатською областю. Ми знаходимося в составі України. Ми питання давно то розуміємо. Но іменно історична Карпатська Русь є реальний ареал розселення русинів. І по нашим даним, Карпатська Русь досягає від Карпатського хребта на востоці до восточних гор Альп. Тобто, практично, територія навіть за Балатоном колись була наша, русинська. І в цьому не є сумніву. Ніхто на ті землі не претендує. Навіть серби мають свою границю, німці не пускаються ниже, да і чехи не лізуть ниже. От чому ми говоримо, що в цьому ареалі, уже котрий склався після війни, ЮНЕСКО зафіксувало на території сучасних держав Україна, Мадярщина, Польща, Румунія, Словакія, ну, частично Чехія, знаходиться ареал розселення русинів. Не я там писав, спеціалісти писали. Якщо хто не согласний з ЮНЕСКО, пожалуйста, з ними доводіться. Указані координати розселення русинів, указаний кореспондентський ЕЙСО, знак, який відділяють, аби знати тому народові, дати відповідний коротенький знак. Правда, ми споминаємо мудрейшого, в кавичках, Сталіна, який казав «нет народа, нет проблем». Есе він та його подручні знамениті політичні Хрущов, Брежнєв, це вони все зробили, щоб Подкарпатська Русь, як Національна Республіка Русинів, була приєднана до Совєтського Союзу, і там у них іще комуністи з комуністичною ідеологією, яка нині вже осуждена. Іменно комуністична ідеологія. І радянсько-українські комуністи запретили русинський язик, забрали всі русинські школи під українські, поміняли назви сіл. Наприклад, у нашому село іменується Лицовиця, але треба писати Лецовиця. Рядом було село Ряпідь, тобто близько коло Чорнодієва. Ну от дали йому назву Бистриця, а ніколи не була Бистриця. Просто ніколи не була. І любое село, наприклад, Щасливоє, теж ведь по назві новоє. Там зовсім друга стара назва. Значить, може бути все вернути. Може бути не все нараз. Но такі ключові, як назва регіона або назва народа, зачем тут тягнути? І мало того, не то, що ще й тягнуть, і ще й б'ють кожного, хто то споминає. І якщо ти пам'ятаєш, що ти русин, готуйся, тобі дадуть оцінку весьма печальну. Ага, раз ти не хочеш бути не українцем, значить ти не наш. А ми кажемо, ні. Ми, русини, голосували за створення незалежної України, в котрій ми так надіялися, що це буде демократична держава, котра буде уважати права
національних меншин, в тому числі і більшості жителів Закарпаття русини, оказалося не так. Но ми і не тратимо надію, бо ми віримо, що, можливо, ще тяжкі часи не пройшли, а з допомогою ООН і їх відділів ЮНЕСКО і других, Ради Європи, да й європейські держави, да й то, що вже тепер русини живуть у державах, які пішли у состав Шенгенського Союзу, русини Венгрії, Румунії, Польщі, Словакії, Чехії, уже там піднімають вопрос. Ми віримо, що наш вопрос буде рішений, а рекомендуємо всім, хто сумнівається у настоящому бутті почти мільйонного народу в центрі Європи, читайте інтернет, подивіться на офіціальні сайти ЮНЕСКО, ООН і других демократичних і таких інституцій Європи. Де ріки рунині і поточки у горах, в зворах тихих красі полонин, в сонячних долинах, у карпатських селах є народ із іменем русин. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. Колисті слав'янської, родина русинська, з древності красноплекає край. На Русі Карпатської люди з добрим серцем, Боже нам, русинам, помагай. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. Карпатські русини, господарі краю, от дідов і прадідов своїх, от лаборця часу у дому русинським, віра, честь, любов була до всіх. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край.